ЗАГС установок офіційний, але почуття, які тут відчувають, по-особливому хвилююче. Спочатку молоді створюють у ЗАГСі нові сім'ї, а через деякий час вони приходять сюди знову, вже щоб зареєструвати своїх дітей. Це як сьогодні прийняти уділ в урочисті вшанування щасливих сімей. По ініціативі Гомельського городського совету депутатів у ЗАГСі Новобельського району зробили свято близнятів. Головний герой – двойнята, які народилися в цьому році. Їх, до речі, не вельми шмат, усього три пари. Дар'я і Кузьміч допомогти під час урочистості прийшли родні. Одною тримати на руках 5-місячних Арину і Адліну вельми тяжко. Дома виховувати сестер допомагає син. З маленькими близнятами більш тяжко, але і радость двойная. Більше часу уходить на двоих, чем на одного. Переодеть, скажи, умыться, покормиться. Но они пока ж не, у меня не ползают, не сидят еще 5 месяцев. Они лежат, играются с игрушками. Ну, главное, чтобы вместе находиться, чтобы они видели кого-то. Тогда они играются, не плачут. Разом з сьогоднішніми новонародженими на мероприємство запросили ще некілька батьків з близнятами в возрасті від 3 до 23 років. Криху пізніше їм уручать подячні листи від городського совету депутатів за народження і виховання дітей. По великому рахунку, такі ж узнагороди сьогодні можна уручити ще шмат яким жихарам Новобілиці. Сьогодні тут створюються нові мікрорайони, а значить, росте кількість молодих сімей. Демографічна ситуація в районі з кожним роком улучшається. У нас все більше і більше реєструють новорождених діток, тому що у нас наша Новобелица расстраивается, и вы видите сами, что растут новые микрорайоны и пополняются новыми маленькими жителями. У Гомельском областном родильном доме за последние двое суток народилось 16 детей. Сярод их есть соправдные волоты. Девчонка из Ветковского района 4870 граммов и хлопчик из Добрского 4400. У дочки Алены Кузьминой вага крыху меньшая, а для самой счастливой матери зараз это не самое головное. У меня родилась девочка, это второй ребенок. Я очень счастлива. Мы родились 12 октября, 12:45 дня. Ну, с ребенком все хорошо. Спим, активно гуляем. У рамках святкування Дня Маті волонтери БРСМ вручають молодим маті сувеніри і подарунки. У вогулі мероприємства, приміркуване до цього дня, у молодіжної організації проходили на протягу тижня. У Брагинському районі провели майстер-класи по пригожості. У Будокошальовському навідали маті, які по різних причинах залишилися одні. У Житковичах зробили виставу осінських букетів подарунок любимої маті, а у Лоєві провели конкурс автоледі. Не забилися і про можливості інтернету. Гомельський обласний комітет БРСМ також об'явив флеш акцию в интернет-пространстве «Любимым матерям посвящается», где наши активисты БРСМ поздравляют матерей в интернет-пространстве, исполняют стихотворение, песню, танец, и таким образом у нас получился большой поздравительный флешмоб. Еще один флешмоб, только уже не виртуальный, а реальный. У День Мати волонтеры БРСМ провели коля областного родильного дома. У неба узнялися поветренные шары с надписями «Признаниями у любви до мати». Олег Сентюров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».